Доброго дня, мене звати Альона. Сьогодні поговоримо про те, що бісить в роботі масажиста. Взагалі, я дуже рада, що люди піклуються про своє здоров'я. Я завжди їм кажу про те, що як я їм вдячна, що вони турбуються про себе. Ти їм вдячна? Да. Тому що я люблю, коли... Тому що в тебе є робота. Тому що я вибрала таку професію, щоб допомагати людям, щоб вони краще почувалися, щоб змогли відновитися. От, і я дуже рада, що люди хочуть мати добре здоров'я, довголіття. І в тебе є можливість зробити їх здоровими, гарними, так? Да? Так. А то, знаєш, звучить двояко. Ну, саме з того ракурсу, що як спортом займатися. Да, людина займається спортом, вона молодець. Да. Людина прийшла на масаж, теж молодець, вона займається своїм здоров'ям. Але в першу чергу вона робиться для себе. Звісно, тільки для себе. Да. Тільки для покращення свого стану здоров'я взагалі. І от розкажи, що крім голосу оператора тебе бісить в твоїй роботі? Більш за все, я взагалі стала масажисткою, тому що сама спробувала сеанс реабілітаційного масажу, мені дуже допоміг. Але це боляче, і мені не подобається, це мій тригер прям, коли жаліються на синяки. Насправді, якщо я завжди домовляюся з клієнтами, ви хочете який результат? Швидкий? Якщо це швидкий результат, то синці будуть, і це болісний масаж. І загалом дівчата, я їм все пояснюю, вони погоджуються. І ще там є бесіди про здорове харчування, про кількість води, яку треба вживати. І потім присилають, коли фотки з синцями, це для мене саме такий. Мені це більше не подобається, я трошки, я навіть не засмучуюся, якщо чесно, я просто розумію, що це, мабуть... Що тебе не почули, на жаль. Мене не почули, так, тому що, в принципі, я завжди про це кажу, тим більше, що літо, і не всі до цього готові, просто результат буде повільніший. Взагалі, якщо ходити, наприклад, на антицелітний масаж, через день можна пити, можна їсти торти, і все одно результат буде. Але ми хочемо фіксований результат, щоб це не підсісти на масаж і все життя на нього не ходити. От є такі дівчата, вони там ходять Макдональдс, не слідкують за харчуванням, займаються спортом і все життя ходять на масаж. Так це що, погано? Для мене добре, але я дуже люблю, коли бачу результат. Я завжди кажу, що він буде, тому що на мене ще не було, щоб результату не було. Іноді прийшлося працювати з ремонтом, але результат завжди є. Я так і кажу, що якщо немає результату після 5-го масажу, зовсім не видно, тоді треба міняти масажиста. Випадки бувають різні, але результат повинен бути все одно. Згоден. Але якщо масажист професійний, да, і робить все правильно, а результату нема, то треба глибше копати зі здоров'ям людини, правильно? Так, значно, бо бувають різні випадки. Да. Наприклад, робота того ж щитоподібної залози, обмін гормонів, гормональний обмін сам по собі. Насправді буває часто, що і просто звички людей дуже впливають. Наприклад, людина пити каву щоранку. І пиво ще вечора. І теж пиво ще вечора, я не можу від цього відмовитися. Але, наприклад, щоб нам був нормальний результат, то від кави можна сміло відмовлятися. І результат від цього тільки буде краще. Те ж саме стосовно цього ж алкоголю і того ж червоного вина і так далі. Ніхто не каже, що його взагалі не можна пити. Але, наприклад, щоб трішки покращити свій стан, від цього можна відмовитись на деякий період часу, і від цього буде тільки краще. Що ще тебе бісить? Чи люди тебе не чують? Що ще? Може, коли починають розказувати, як, де,
Що краще, попрацьовуєш? Ну, можеш, мене що? Трошки смішить, я стараюся навіть не входити в, ну, в розмову, я просто так дуже м'яко підходжу до цієї теми, коли от кажуть, що отут мені боляче, отут не треба. Або, ну, якщо там у людини тригери, він вже там років 10, то як я буду просто погладжуваннями щось зміню, щось виправлю? Довго, дуже довго. Дуже довго будеш. Але якщо в нього такий фетиш, розумієш, якщо він точно знає, чого він хоче, і от сьогодні в нього 100% нема бажання щось терпіти. Ну, він хоче прийти і улетіти кудись. Розумієш? Тоді я кажу, що це буде не класичний, а тоді розслабляючий масаж. Так, так. Запевняю. Ще важко, ну це дві теми. От синяки, коли просять там Леша, я... Питаюсь донести, що анцицелітний масаж – це анцицелітний. Ну, тоді ми робимо чи класичний, чи спортивний, там, чи лімфодренажний, ну, але це не буде. І коли мені буває важко підібрати, ну, клієнт дуже сопротивляється. Сопротивляється якось в розмові, якось він не буває там. Може, енергетично не підходить тобі? Так, енергетично. Я це дуже, дуже відчуваю. І я думаю, він теж. І я стараюся, ну... порекомендувати своїх співробітників, так? І співробітники, так би сказати, що вони прив'язуватись до масажиста, ну, то у нас багатий вибір. Але іноді це дуже дивно, люди повертаються. Не знаю як, але це дуже важко десь, тому що ти кожне слово своє продумуєш. Ну, стараюся все одно, щоб людині було комфортно, щоб вона не відчула, ну, і мого супротиву теж там до розмови. Так це ж, це говорить про твій клас, про сам рівень масажиста, що він може знайти спільну тему, якщо навіть людина там десь на енергетичному рівні щось відчуває, і ти можеш переключитися на таке ж, грубо кажучи, біополі. Людина? Зробити, щоб людина була задоволена. Зробити, да. Зробити так, щоб людина була задоволена. Так, це рівень масажиста. Це сам рівень масажиста. Я в таких випадках стараюсь проявити максимум любові до людини. І іноді вони відчувають, я теж дуже здивована, тому що, ну, вони не схожі на друзів, ці клієнти, ну, з якими я от пила би кофе, каву, але вони приходять, і мене це дуже, тоді вже радує. Тут дуже ярко звучить, що посієш, то й пожнеш, так? Да? Якщо ти віддаєш, то й ти до тебе повертається. Якщо ти працюєш з любов'ю та самовіддачею, то я повернусь до тебе. Ну так, знайти все допомогти. Це дуже відчувається, коли людина з любов'ю, з віддачею працює. І найважчі клієнти спочатку, потім стають, якщо ти від душі працюєш, найпреданіші та найпостійніші. Ну, друзями становиться. Да. Так, що ще тебе бісить? Ти поки подумай і переверніться, будь ласка. Любе. Живот будемо пропрацьовувати? Угу. Будемо. Угу. Ну, інше, вони більш-менше нормально сприймають запізнювання і відміни. Це може бути з кожним. І з тобою. Ти ж, да. Ну, ти в житті колись спізнюєшся? Так. Відміняєш? Ну, а що, чим гірші ті люди? Так, це нормально. Ну, мене більше розстраює, але я не розстраюю. Мені якось жалко становиться людей, які приходять, у них така кам'яна спина. І я розумію, що вони ж стільки находили десь, принесли багато роботи, але мені шкода цих людей, тому що, ну, важко жити з таким фізичним станом. Як ми можемо допомогти, окрім масажа, людям з таким фізичним станом? Що ще додатково ти можеш дати цій людині?
Я рекомендую робити зарядку зранку, так, 5 хвилин хоча б тягнутися, котити суставчиками покрутити, ходити в банку хоча б один-два рази в місяць, тому що це дуже розслабляє мишці. І це налаштовує, ну як і масаж налаштовує, так і баня, і фізичні якісь справи на те, що людина змінює навіть спосіб харчування, те, що вона себе вкладає. Це якось воно пов'язано. От до масажу їла, що хотіла людина, а після масажу почала звертати увагу на якість харчування. А психологічна взаємодія? Ведь кажуть, що багато чого у нас з голови йде. Чи ти не володієш психологічними штучками всякими? Ну чому? Я знаю, що масаж заспокоює часом. Мені дуже часто дівчата кажуть, що їм стільки компліментів ніхто не робить. Ну це психологічний ход, так. Це з тієї опери. Компліментик, гарне слово, і вона літає, сіяє. І він повинен бути теж від душі сказаний. Так. Бо якщо будуть фальшиві, так. Оце і є психологічна взаємодія. Що ти під час масажу людині, ти як її заряджаєш на літати, на добро та на світло. Кожна людина, коли чує компліменти, вона що? Розквітає, так? Угу. Да. Згоден. Що ще, Леонід? А може бісити? Так, може, щось з тебе біси. Мене? Так. Ну мене так. Хтось стол не прибрав, да? Альона. Є таке? Альона. Альона. Я більше Альона скаже. Слухай. Про того, що не прибрали стол. Важко приходити кожен раз за кимось прибирати, і в мене складається враження, що я теж не повинна вже після себе прибирати, на чогось прийти. Був мій клієнт з моєю енергією, там, з моїми там, з нашими волоссям, тим же, що нападло. Хочеться, ну, якби мені за своїм клієнтом приємно прибирати, тому що це, ну, ми співпрацювали, ми, ну, якби зблизилися, коли от за чужими я не люблю. Хоча я зовсім, ну, не... Я б ніякої образливості не мала, це якщо мій клієнт, якщо чужий, ну, типу, хочеться завжди прийти, щоб свіженький, чистий антисептиком вичищений стіл був, біленький. Ну, це більше питання до колег, так? А не до клієнта. Ну, але це теж бісить у роботі. Але це бісить у роботі. Да. Якщо це бісить, то це потім відражається на самій роботі. Да, дуже сильно. Бо ти налаштувався на роботу, знаєш, заходиш, а тут ні, треба робити, треба щось ще доповнительне, знаєш, коли ти вже не справився на якусь роботу, так? Угу. Чи щось запланувався? А тобі ще потрібно прибирати, так? Голові запланував, приблизно час розпланував, а тут тобі ще на одну, дві, три, там, п'ять хвилин щось додається. Ти вже так. А сильно діючі ті парфуми? Як вам? Нормально. Нормально? Я дивлюсь, який парфум. А я навіть тіряв сознання. Буває, клієнт заходить після когось і каже, тут парфум. А до мене було, приходила клієнтка, я тіряв свідомість. Вона наче виливала. Ну дивлячись, які, якщо нам дешевше... Ні, дуже дорогі і дуже сильно дієві. Щоб потім в мене ще два дні руки пахли. При тому, що я мив їх 300 раз. У мене парфуми дуже. Але і гарні парфуми. Ні, я гарні, я не шпорізнюю. Подитожимо, що бісить у роботі масажиста. Перше, не чують. Друге, не хочуть. І третє не можуть. Це шутка. Я забув, чесно кажучи. Повтори, будь ласка. Ну, не чують, коли кажеш, рекомендації не чують. Рекомендації, пропонуєш, який буде масаж, чи це буде довгі сеанси, і це буде легший масаж, чи сильніший, але можуть бути сенсі.
Це основне. Чисті столи хочеться бачити перед тим, як приймати. Це до колег питання. Це більше питання до колег. Да. Що ще? Та й усе. І все. Взагалі дуже люблю працювати з людьми. Да. Значить, ти на своєму місці. Ставимо лайк, підписуємося на наш канал і приходимо до нас. Бай-бай.